Вже понад рік українці користуються новим правописом. Попередній був затверджений ще у 1992 році. Як змінилися мовні явища та чому виникла потреба оновити правопис? Про це нам сьогодні розповість докторка філологічних наук, професорка кафедри української мови ДНУ імені Гончара Наталія Голікова. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як часто змінювався український правопис та які саме розділи зазнавали змін? Хочу відразу зауважити, що ми маємо не новий правопис, а нову редакцію правопису, який є чинним і вже дуже прикметно, що 100 років нашому вседержавному, всеукраїнському правопису, тому що перша загальна редакція побачила світ у 1919 році. Потім було кілька редакцій, найвідоміші 1928 року, 1933 року, далі 46-го, 60-го, 90-го, 92-го і ось на кінець у 2019 році побачила світ нова редакція чинного правопису. Правопис – це той документ, який реагує на мовне життя у суспільстві, і він завжди спирається на ті всі зміни, які відбуваються загалом у мовній системі, але орієнтований на літературну форму спілкування. А хто на державному рівні вивчає мовні процеси, тенденції та ініціює зміни? Зрозуміло, що не кожен громадянин може вплинути на кодифікацію мовних правил, але кожна людина має право взяти участь в обговоренні тієї чи тієї редакції правопису українського. Але доручено цією справою займатися, звичайно, професіоналом. Це мовознавці, передусім науковці відповідних установ Академії наук України. Тепер до нововведень. Умовно, ті зміни, які запропонували у правописі, можна поділити на дві категорії. Одні – це зміни у написанні слів, інші – це варіантні доповнення до якоїсь дочинної норми. Як ви вважаєте, як фахівець, які запропоновані зміни є суперечливими, а які з них, можливо, були на часі? Всі зміни були на часі відразу, наголошую на цьому. Це розуміють насправді дуже глибоко фахівці. І ви правильно узагальнення зробили щодо двох типів змін. Відразу зауважу, що деякі з них, навпаки, є наслідком уніфікації норм, які були більш докладно виписані в попередній редакції правопису. Ось, наприклад, дуже всіх цікавить слово «пів» із іншими іменниками, як його потрібно писати. Це той момент орфографічний, який має свою історію. Наприклад, у правописі 1960 року слово «пів», яке, до речі, є числівником незмінюваним, писали то разом, то через дефіс. І це залежало від того, з якого звука або з якої літери починається наступне слово, наступний іменник. Сьогодні ці норми ще простіші. І треба розуміти, що слово «пів» як числівник із формами іменників у родовому відмінку взяти, тобто якщо воно означає половину, їх треба писати окремо всі оці сполуки. Наприклад, теж пів яблука, пів міста, чи пів Києва, або пів Дніпра, все це потрібно писати окремо. Сьогодні ще поговоримо про фемінітиви. Зазвичай вони визначають професію, соціальну приналежність. Укладачі правопису запропонували утворювати жіночі форми за допомогою суфіксів. Тепер ми кажемо замість лікар, журналіст, політик, журналістка, лікарка, політикиня. Скажіть, будь ласка, чому взагалі виникла потреба у цих змінах? Відразу наголошу на тому, що це не нововведення загалом, якщо брати до уваги саму норму, тому що такі фемінітиви були відомі ще здавна. І, зокрема, слова на зразок «княгиня», «ворогиня»,
чи там господиня, рабиня, відомі ще до того, як наша мова отримала писемність. Тобто вони були ознакою праслов'янської мови. І завжди такі назви не лише в українській мові, а в усіх слов'янських творилися суфіксальним способом. Розвиваємо цю сферу лексичну через те, що є потреба соціальна в цьому. І цьому сприяв отой гендерний підхід і рух феміністів, який відомий в усьому світі. Загалом норма така характерна для всіх західно- і південнослов'янських мов. Найменше іменників, які позначають осіб жіночої статі в російській, білоруській мові, а українська мова десь посередині. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Про особливості оновленого українського правопису сьогодні у студії відкритого розповіла докторка філологічних наук, професорка кафедри української мови ДНУ імені Гончара Наталія Голікова.